Це Чортківська спеціалізована школа-інтернат номер 3. Загиблий був учнем 8 А-класу цього навчального закладу. Зараз учні на канікулах. За словами класного керівника хлопця Павла Мартинюка, він проживав і навчався вдома за індивідуальною програмою через стан здоров'я. Показує нам журнал індивідуального плану. Говорити на камеру вчителі відмовились. Не на камеру кажуть, що на виховні заходи, які хлопець мав відвідувати, він не приходив. У хлопця є старша сестра. До матері загиблого вчителі кажуть, додзвонитися не можуть. Надати нам номер телефону і адресу сім'ї хлопчика у школі відмовились. Ми зараз на місці, де вчора трапився нещасний випадок. Це руїни колишньої хімчистки. Саме тут, за словами міського голови Володимира Шматька, діти гралися у хованки. А тут – трансформаторна будка, у якій загинув хлопчик. Колодки на дверях трансформаторної будки немає, але вони зачинені. Відчинити їх зараз неможливо. Ми зателефонували до головного інженера Чортківського РЕМу Віталія Яриша. Він повідомив, що поки триває слідство, працівники РЕМу нічого коментувати не будуть. Ситуацію телефоном прокоментував головний інженер Тернопільобленерго Степан Бартків. За його словами, на особисту зустріч із журналістами він не має часу. Змісту відкривати, лишати двері відкритим не було нашим працівникам. Але на місці, коли ми виїхали, значить були сліди зовнішнього втручання в замок. Було надколоті двері, свіжі сліди були, тому що чисте дерево біле. От втручання в замок сторонніх осіб. І якщо проникли туди, навіть говорить про те, що там двері були закриті, що приміщенні закритої трансформаторної підстанції ідеальна чистота, підлога, стяжка чистенька. Друге питання, що комірка була закрита сітчатою огорожею, сітчаті двері. Вони закриваються на механічний замок. То не на ключ, а просто механічний замок, що вона, комірка закрита. Значить, чому, постає питання, чому, якщо вже зайшов в приміщення, проникати в комірку. Я не то, що припускаю, я гарантію даю 100%, що хтось зламав. Всі комірки закриті сітчатими дверами. Висять плакати безпеки, попередження. Ми поспілкувалися з міським головою Чорткова Володимиром Шматьком. Вчора він був на місці події разом з рятувальниками та поліцією. Будівельні майданчики, які, на жаль, там роботи не ведуться, воно десь огорожено тим дерев'яним парканом будівельним. Але вже багато років, тому багато молоді там собі зробили якісь проходи туди на цю територію. А на території того самої приватної території знаходиться трансформаторна підстанція, яка належить обленерго. Так. І вона звідти живиться декілька там вулиць міста Чорткова в тому районі. Ну, я так, з того, що ми почули вчора зі слів одного з хлопців, який з ним грався, що вона, подумав, що вона не задіяна, так само вона якось там не використовується, як і інші будівлі на території. І туди я зайшов, щоб заховатися. І він так, що коли заходить в будівлю, є таких три металеві шафи, які там, до куди заходиться живлення, там 10 тисяч вольт, там переходить 380, так, і це пониження відбувається. Ну, і він ту саму крайню шафу, саме далі і відкрив, а там такі алюмінієві ті клеми, які там 10 тисяч вольт, і він на них просто там схопився, ляг на них, чи що, я не знаю. Ну, коли ми зайшли, там тіло лежало, йому руку просто до ліктя опалило. Так. Речник Нацполіції області Сергій Крета каже, що до смерті хлопця відкрили кримінальну справу за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Нещасний випадок». За його словами, хлопчик разом з 5 товаришами грав у хованки. Було з'ясовано, що група хлопчиків, школярів 7-8 клас гралася, значить, хованки. Вони забігли на територію, це практично в центрі міста Чорткова. Один з хлопчиків, цей власник, який загинув, заліз в саму електрощитову, внаслідок чого сталося замикання і він загинув на місці події, оскільки там була висока напруга. Зі слів хлопчиків, двері були відчинені. Хоча самі працівники стверджують, що раніше на цих дверях була колодка, власне, куди вона поділася, чому були відчинені двері і як сталася трагедія, з'ясують слідчі. Соломія Струс, Оксана Галіяш, новини.